Ні, тут привітаю. Тут привітаю. Звісно. Що кличе? Найкращий адвокат, найкращий юрист. Україні. Дійсно людина, яка заслужила пошану і повагу від бійців. Кращого юриста нашої вообще України. Вітаємо тебе. Від всіх пацанів, всіх вдячних. Ти у нас самий-самий настоящий защитник. Дякую. Ой, блін, ну, Серега, ти порядок зробив. Давай. Дякую. Наші юридичні криші. Блін, то спіднімуться до мене. Ми зараз піднімемося до тебе. Ну, чекай. Ти на горного не упустив. Замикаючий. Приємно. Так, а ну. Вітаємо, да, нашого товариша, бойового побратима, можна сказати. Тому що він як в бою був за тих справ, за все, за наших хлопців. Спілки всі. Йому дуже сильно дякують за його плідну, тяжку працю, недоспані ночі. Це не просто нагорода, якась відзнака там чи ще, це визнання того, що він найкращий. Да, він найкращий.